знову зібрати раду і зобов'язати уряд вжити екстрених заходів із боротьби з короною. Фракція «Європейська солідарність» вимагає від влади нарешті визнати свої провали і прийняти допомогу від опозиції. Так, команда Петра Порошенка веде перемовини з виробниками ліків та вакцин. Якщо держава дасть зелене світло, контракти можуть бути підписані вже найближчим часом. Ми маємо зв'язки з найбільшими фармакологічними компаніями світу. І зараз завершені розробки і завершуються клінічні випробування дуже ефективних ліків проти ковіду. У нас знову ніхто не чешеться. Зараз треба укладати контракти і бути першими після завершення клінічних випробувань, хто отримає ліки для того, щоб рятувати українців. Петро Порошенко зізнався, компанія «Рошен» зверталася до виробників вакцин по всьому світу і готова була за свої кошти викупити величезну кількість, аби передати її українцям. Проте кожен виробник відповідав, ВООЗ поки що дозволяє давати вакцини виключно урядам країн. Навіть попри те, що в Україні уряд кампанію з вакцинації провалив. Я вже звернувся до соціальної відповідальності бізнесу, і ми отримали відповідь, що такі компанії, як «Рошен», Coca-Cola, Unilever, які звернулися з тим, щоб їм продали вакцини для того, щоб полегшити тягар бюджету, сказали, що це можна буде зробити лише тоді, коли виберуть вакцини всі держави світу. Нині ж у Порошенка поставили собі амбітну задачу – змусити владу запустити власне виробництво вакцин в Україні. У нас немає жодної підготовленої виробничого майданчику для цього. І на сьогоднішній день наша команда буде мати зустріч з двома потенційними виробниками, зробити заклик до підприємців з проханням інвестувати в можливе виробництво вакцин, до держави щодо приватно-публічного партнерства і терміново налагодити випуск. Медики ініціативи ЄС підтримали щодня тут потоки ковідних хворих. Станом на початок квітня Бориспільська амбулаторія підтвердила майже 4 тисячі випадків захворювання на ковід, а вакцинувати змогли лише менше 300 людей. Насправді в нас ситуація вкрай важка, а місць хронічно не вистачає, постійно вистачає. Третя хвиля – сама важча. Закликаю МОЗ, закликаю міністра охорони здоров'я, щоб все-таки зайнялися нарешті поставками вакцин на місця, тому що четверта і п'ята хвиля будуть, мабуть, ще важчі. Серед першочергових задач антиковідного плану Порошенка також і захист медпрацівників, їхнє страхування і підвищення виплат, а також вакцинація усіх українських воїнів. Я допомагаю і буду допомагати медичним працівникам, щоб спільно кожен день одужувала людина. Зараз це не просто обов'язок, зараз це питання життя країни.